Вперше у Херсоні на День міста відбудеться фестиваль ленд-арту. Ленд-арт – это не просто арт, да, это, конечно, очень мощный социальный подтекст, потому что это и экология в том числе, когда ты из того, что валяется под ногами, можешь сделать что-то очень симпатичное. Ленд-арт – це напрямок в мистецтві, який виник в США в 60-х роках і почав стрімко розвиватися в усьому світі. Зазвичай художники ленд-артисти створюють інсталяції та арт-об'єкти, які нерозривно пов'язані з природним ландшафтом. З чого ж саме херсонські митці, активісти та гості фестивалю будуть створювати власні креативні вироби? Веток, корях, грунт, камінь, растіння. Буде планова обрізка тих же дерев в парку Шуменському. Если до этого это все вывозилось куда-то на свалку, там куча материала, который можно использовать для оформления саду. Захід відбудеться в рамках проєкту «Парк відроджується, парк об'єднує». Представники громадських організацій та звичайні небайдужі херсонці обрали парк Шуменський, адже порівняно з іншими парками міста він найбільше потребує оновлення. Там нет практически ничего. Там есть растения, есть какие-то остатки еще с советского времени, остатки каких-то там дорожек, остатки тех же клумб, где раньше росли цветы. Я более чем уверен, раньше было полуразваленные заборы. То есть состояние парка действительно критическое. Під час підготовки до фестивалю у парку Шуменський волонтери Урбан Репаблік зіштовхнулися з низкою проблем. У парку немає освітлення, урн та туалету. До того ж багато сміття та бур'яну. На думку організаторів, проведення фестивалю ленд-арту допоможе не тільки творчо себе проявити, але й привернути увагу місцевих жителів та представників влади до занедбаної паркової зони. Воркшопи по ленд-арту показали, наскільки людям интересно заниматься этим творчески. Да? Вот мы сейчас говорим о субботниках, мы говорим о том, что парки нужно приводить в порядок. Это всегда немножко людям тяжело, активизм – это удел немногих. Да? Мы к этому призываем, но, конечно, сталкиваемся с определенной степенью пассивности. Но когда ты ставишь перед людьми задачу творческую, вот давайте мы не просто уберем мусор, да, а мы этот мусор превратим в какие-то интересные арт-объекты. Это совершенно другой подход, и он себя очень оправдал, особенно, конечно, в работе с детьми. Фестиваль з ленд-арту проходитиме впродовж 2 днів. 14 вересня учасники заходу будуть монтувати вже готові інсталяції та скульптури. 15 вересня будуть проходити майстер-класи для гостей фестивалю. Організатори події діляться, що місцева влада готова до співпраці та підтримала добру ініціативу. Руководство Корабельної районної в місті Херсоні ради дуже добре відкликнулось, і ми з ними зараз в даний момент дуже плотно співпрацюємо. В парку Херсона ми зверталися. Поки йдуть на зустрічу. Під час ленд-арт-фестивалю художники та волонтери громадських організацій будуть навчати усіх охочих працювати з глиною, деревом, камінням, створювати арт-об'єкти з гілок, коріння дерев, лози та листя. Головне – взяти з собою хороший настрій та креативні ідеї. Юлія Данилевська, Максим Прудкун, телеканал «Херсон+».